Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі Божій. Ось ми з вами зближаємося до свята Пасхи. І як пише Святе Євангеліє, 6 днів перед Пасхою Ісус Христос входить до Єрусалиму. Ми з вами роздумуємо над тими подіями. А чому ми над ними роздумуємо, якраз і сьогодні про це поговоримо. Бо ми з вами живемо в унікальний час. А цей унікальний час називається «Останні часи». Тільки, дорогі сестри і браття, не треба думати, що ось-ось уже закінчиться все. Бо від того моменту, коли Ісус Христос воскрес із мертвих і вознісся на небеса, і до сьогодні, і далі, і допоки цей світ існує, останні часи – це наш час. Ми живемо в останніх часах, скільки би тисяч років це не було. Треба знати, як відбувалося життя у Єрусалимі тоді, коли Ісус Христос прийшов до храму. Тому що вони жили своїм звичним життям. Величавий храм, у ньому приносили жертви, і там великі черги стояли, щоби принести жертву. І треба було обміняти ті монети, які давалися на жертву до храму. І треба було, хто придбав ягня, хто якусь іншу тварину, але то приносилися різноманітні жертви за той час. Це було дуже багато людей приходило. І ось поміж тими усіма подіями стається чутка, що в селі близько до Єрусалиму був чоловік помер, а тепер він знову живий. Його поховали, але він живий, ожив. А причиною для того став Ісус. Якийсь Ісус, який не тутешній, тому що він прийшов здалека, з півночі, добре, не так далеко на північ, як Фінляндія, але на північ. Він прийшов і спричинив це. Ну і тепер, дорогі сестри і браття, подивімося. Ось ми прийшли сьогодні до церкви. А ну порахуємо, скільки людей не прийшло. Вхід до Єрусалиму! Свято велике! Йдемо посвячувати ці гілки. Але якщо ми подивимося, то більшість людей зайняті своїми справами. І ось посеред цих маси-маси справ відбуваються насправді великі речі. Ті, які змінять цілий світ. Вони прийшли подивитися насамперед, що з тим Лазарем. І хто то такий Ісус? Пригадується, я був ще зовсім малий, ще школяр я був, коли в 1987 році в Галичині прийшла чутка, що в одному селі, яке називалося Грушів, у церкві з'явилася Богородиця. І навіть з того села, в якому я народився, багато людей зібралися, оплатили автобус і їхали дивитися. Але більшість не поїхали. Потім питалися тих, які їздили туди. Ну і скажіть, що ви бачили? Та там дивилися крізь щілину. Хтось бачив, щось не бачив. Хотіли всі побачити Богородицю. Тому що чудо. Отак і багато юдеїв прийшли до Ісуса Христа і до того Лазаря, щоби побачити чудо. І ось вони справді, ті, які прийшли, побачили, що Лазар, а звідки ти знаєш, помер був він чи ні? Він живий, їсть, ходить, з усіма не зустрічався. Але не знати, чи то правда, чи неправда, кажуть, що він був помер, а тепер живий.
так вони, не знаючи, що думати, дивляться на цього Ісуса, який здалека прийшов. І тоді Ісус вирушає із села до столиці, то регіональна столиця, вирушає до Єрусалиму. А що він буде робити в Єрусалимі? Якщо він може повернути померлого до життя, то скільки тих померлих він може повернути? Скільки він може військових повернути назад, щоб вони знову воювали? Скільки він може інших чудес створити? І коли ми, дорогі сестри і браття, почитаємо Євангеліє, то на самому початку історія Ісуса Христа якраз про це говориться. Ісус готується, що його будуть викликати, його будуть спонукати, його будуть спокушати. Що зроби? З каменя хліб зроби. Візьми всю владу. Зроби чудеса. І Ісус Христос вже від самого початку, він знав, що таких чудес він не буде робити, і на ті спокуси він не буде відкликатися. Але люди його приймали, не знаючи, хто насправді входить до Єрусалиму. Так і євангелист Іван, коли ми читаємо сьогоднішній уривок з Євангелія, каже, що учні, коли Ісус сів на осля і в'їхав через браму до Єрусалиму, не зрозуміли, про що йдеться. А він просто увійшов до Єрусалиму. А воно означало зовсім щось інше. Щоб почалися збуватися обіцянки Божі, що справді він поверне всіх людей до життя, що справді він встановить Боже царство, що справді він усіх воскресить і забезпечить, але не так, як люди хочуть, а так, щоб вони мали повноту життя, щоб вони жили щасливо, щоб вони жили упевнені у надії, бо надія на Бога ніколи не осоромить. Надія – це не тоді, коли ми кожного разу переживаємо, вдасться чи не вдасться, пройде чи не пройде, пролетить та ракета чи впаде на нас. І ми постійно надіємося, Боже, Боже, дай, дай, дай. То не є правдива надія. Правдива надія полягає ось у чому. Що навіть тоді, коли щось стається не так, як ми запланували, ми знаємо, що Бог усе тримає у своїх руках. Ну і так, переживаємо там за життя, за майбутнє, але насправді страху немає. Ось яка надія правдива. І вона збувається крок за кроком. І Ісус Христос крок за кроком робить оці знаки, щоб ми з вами не помилилися. Це Він прийшов подати нам повноту життя. А вже пізніше, після Його воскресіння, учні почали відчитувати ці знаки. Чому Він сів на осля? Чому Він зробив одне, друге? Чому Він оздоровляв? І вони відкрили правдиву природу Сина Божого Ісуса Христа. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами посвячуємо гілки. Так як колись єрусалимляни і гості цього міста вітали Ісуса Христа, не зовсім усвідомлюючи, кого вони вітають. Ми з вами, нам здається, що ми знаємо про Ісуса Христа багато, але насправді ми не зовсім усвідомлюємо, хто Він і що Він нам дав своїм життям і воскресінням. І навіть не зовсім усвідомлюючи, ми Його приймаємо. І вітаємо у своєму домі, у своєму серці і в нашій Україні.
І знаємо, що ми вступаємо, вітаючи Його, ми вступаємо в оцей час. Новий час, коли Ісус Христос бере наше життя, і Він тримає його у своїх руках. То називається таке есхатологічне напруження, що ми вже увійшли в Царство Боже, але ще не повністю. Вже є, але ще ні. Ми вже увіходимо в Царство Боже, тому що Христа приймаємо. Але перед нами воно так ще ніби в тумані. Ми ще не зовсім усвідомлюємо. І того неусвідомленого Христа, того, якого ми ще не зовсім знаємо, не зовсім розуміємо, коли ми ще блукаємо по цьому світі, помиляємося, а все одно Його хочемо привітати у нашому серці. І нехай оцей сьогоднішнє свято буде для нас таким дороговказом, щоб ми, подібно, як колись апостоли, починали і постійно продовжували відчитувати знаки Божої присутності у нашому житті. Щоб це наше життя увійшло у божественну повноту. Дорогі сестри і браття, я сердечно вітаю вас і до отця ігумена, він там на праці сповідає, і від отця протоігумена він у Львові, і від усіх отців Василіян вітаю вас із святом і бажаю, щоб ми з вами відкрили свої серця і цей наступний тиждень пережили поряд з Ісусом, не співчуваючи і плачучи, а насправді Його наслідуючи і ним захоплюючися. Нехай оці гілки будуть нам завжди нагадуванням, що Ісус Христос іде від серця до серця і стукає. Оце стою і стукаю. Хто відчинить, я увійду до Нього і буду з ним вечеряти. А на іншому місці каже, ми з Отцем прийдемо і в Ньому закладемо наше житло. Слава Ісусу Христу!